Бурхлива студентська молодість, перші задиркувато-несміливі проби пера і визрілі сучасні, відзнаки, творчі побратими, друзі і колеги, відомі люди, з якими перетнулись життєві чи творчі дороги – усе це у світлинах, документах і публікаціях. За 50 років у домашньому архіві пана Михайла назбиралось такого добра чимало. Якось переглянув усе і вирішив – варто впорядкувати і іншим показати. Почав за абеткою з букви «А», з автографів. Їх близько сотні. Серед найвідоміших – Михайла Парашчука, Володимира Гжицького, Олеся Гончара, Бориса Харчука, Ганни Чубач, Расула Гамзатова. Їх пан Михайло називає не просто написами, а дорогоцвітами людської пам'яті, сердечності і доброти. Розділ Б – бібліографія, реєстр найголовніших власних творів та матеріалів, які були опубліковані з 1959 року до сьогодні. Їх близько 2000. У розділі В – вибране – найкраще із поезії та досліджень у вітчизняній та зарубіжній періодиці. В центрі – поема «Ласківці» про історію одного села. Варто уваги назбирувалось достатньо, і автора захопив вир натхнення продовжити розпочати. Життя триває, і я думаю, що почалося з АБВ, а є і Г галерея, 120 найкращих знімків з видатними молодими людьми, і там до сил, де я опубліковував свої такі спостереженки про людей, про речі, про сучасне, яке оточує нас. Думаю, що Бог дасть віку, доточить. Я думаю, що продовжимо далі оцей український алфавіт. Ті, хто прийшли на презентацію – журналісти, письменники, видавці, громадські діячі – теж впізнавали себе на фото у книжці. Перший примірник АБВ отримав Тернопільський краєзнавчий музей, де відбувалась подія. У фоє музею також можна оглянути виставку, присвячену життю і творчості Михайла Онисківа.